пиво, гамбургери та локшина. У Києві врешті відбулась прес-конференція Володимира Зеленського. Щоправда, у дещо незвичному форматі. Сьогодні перша прес-конференція Володимира Зеленського – Київ Food Market. Ну, добре, хоч там, за спільним столом, бо варіанти, виявляється, були різними. Ми шукали великий формат, а-ля там Макдональдс. Уявляєте цей треш? Журналісти сидять в Макдональдсі, Мендель бігає залом і час від часу викрикує «вільний мікрофон», а за столики по черзі підсідає Зеленський. Тим, хто не ставить провокативних запитань, час від часу приносить урочисто «хеппі міл» та кульку. Браво. Не смішно. І взагалі, дивлячись на це все, у мене виникло кілька ідей стосовно наступних присух. Лишень уявіть собі, парк розваг, Зеленський їздить по колу у вагончику, а до нього по троє підсідають журналісти. Плюси очевидні. Зеленський зможе кричати, коли зададуть незрозуміле чи незручне запитання. Але це буде виглядати як звичайні емоції від катання. І запитання уникнув, і ситуації незручної. Офігенно! Хоча є ще кращі методи. Все за сценарієм добре відомого для президента телешоу. Журналіст виходить на сцену і... У вас є одна хвилина, поїхали! Впродовж хвилини журналіст повинен сподобатися президенту своїм запитанням. Якщо ж ні, його виштовхує прес-секретарка. Безпощадно. Ленін вже не той. У Запоріжжі на території однієї із баз відпочинку пам'ятник обезголовленому вождю перетворили на скульптуру екс-президента. Пізнали? Так-так, це Петро Порошенко. Yes! От тільки чи варто тішитись? Бо ж мало того, що скульптуру переліпили з такої персони, то ще й поставили у лісі. Вийшло дуже дивно. Точно дивно? Радше страшно. Бо мені видається, що це така своєрідна лялька Вуду, яку встановили ті, хто добре пам'ятає усі невиконані обіцянки екса. Схоже, усі жарти про те, що Олександр Усик мітить на сцену, не такі вже й жарти. Боксер не втомлюється записувати все нові й нові танцювальні відео. Хоча, стоп, а може дивитись треба трішки глибше, і Усик націлився зовсім не на сцену? Просто він добре засвоїв, що у теперішній політикум звідти потрапити набагато реальніше, аніж, наприклад, з інституту. Олег Ляшко перетворився в інстаблогера. Щоправда, останнім часом в його стрічці переважають не родина та народ, а... Правильно, собаки, причому у доволі солідній кількості. То що ж це виходить? Якщо самотні жінки заводять 40 котів, то депутати, які не увійшли до парламенту, 40 собак? Росія така Росія! Ми давно! Допоки путінські фанати волають про те, як же хорошо там жити, тверезомислячі люди думають, як би то зекономити. Дійшло вже до того, що в один із будинків Москви заліз злодій. І все, що вкрав, це горнятко води у спантеличеної бабусі. Ну, безумовно, цю проблему вирішувати потрібно. Що там кажете, санкції не діють? На цьому все. Побачимось уже наступного тижня. До неділі!